10 жовтня був найбільший наступ росіян на Авдіївку за всю повномасштабну війну. Ворог задіяв майже 2000 солдатів і сотню одиниць техніки. Про це зазначив начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. 11 жовтня на штурм пішла російська піхота. Десант висаджувався групами по 20-30 людей. Окупанти йшли з 10-12 напрямків. Проте ситуація контрольована. Українські військові утримали всі позиції, додав Барабаш. Загалом Генштаб Збройних сил України звітував, що загарбники активізували на низці напрямків на сході України. Минулої доби сили оборони також стримували російських окупантів у районі Вербового Запорізької області та на Лиманському відтинку. Також ЗСУ відбили понад 10 атак на Мар'їнському напрямку і стільки ж на Куп'янському. На Донеччині зруйновано важливий для окупантів міст. Йдеться про шляхопровід між Ясинуватою та Горлівкою. Про це повідомили місцеві телеграм-канали. Так званий мер Ясинуватої Дмитро Шевченко в ударі по цій споруді звинувачує українські сили. Повідомляється, що цим коротким маршрутом загарбники користувалися для відносно швидкого проїзду з тимчасово окупованої Горлівки до тимчасово окупованого Донецька. Як наслідок, логістика окупантів, що наступають на Авдіївку, порушена. Як самі загарбники оцінили стан переправи, почуємо. Хорошо. В машине хоть никого надеюсь. Да, машина? Да. Беха. Беха. Корабель Чорноморського флоту РФ Павел Державін отримав пошкодження у Чорному морі поблизу окупованого Севастополя. Інформацію підтвердив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Однак будь-яку додаткову інформацію щодо цього інциденту повідомляти відмовився. Я нагадаю, що раніше у ЗМІ були припущення, що корабель Павел Державін міг підірватися на міні у Чорному морі. Росія планує знову атакувати цивільні судна у Чорному морі. Вона може закладати вибухові пристрої на підходах до українських портів. Про це інформує британська розвідка. Зазначається, що Росія продовжує витрачати величезні ресурси на свою саморуйнівну війну. І чим довше Росія воює, тим більше вона втрачає і тим більше слабшає. Старший військовий радник делегації Великої Британії в ОБСЄ Ніколас Оккот додав, що минулого місяця британська розвідка розсекретила дані, згідно з якими солдати РФ хотіли вдарити ракетами по вантажному судну в українському порту. Обстановка на фронті, українське виробництво зброї та техніки, ситуація на Близькому Сході – такі три ключові питання, які сьогодні розглядалися на Ставці. Володимир Зеленський провів засідання із вищим військовим керівництвом країни. Командувачі Залужний, Сирський, Тарнавський доповіли про ситуацію на основних напрямках – Схід та Південь. Мінстратегпром має чітке завдання – представити програму забезпечення українською зброєю за всіма ключовими потребами – від ракет і дронів до бронетехніки та снарядів. Проміжні результати очільник держави назвав хорошими. Водночас доручив Мінцифрі та Міноборони максимально цифровізувати постачання для Сил оборони. Щодо війни в Ізраїлі, зовнішня розвідка надала комплексний аналіз ситуації на Близькому Сході. Україна вже працює з партнерами заради недопущення ширшої дестабілізації. Сирійські медіа повідомили, що Ізраїль завдав удару по двох головних аеропортах у Сирії у населених пунктах Алеппо і Дамаск. Додаткову інформацію публікує видання The Times of Israel. Як пишуть про урядові сирійські портали із посиланням на неназване військове джерело, одночасні удари по вище названих аеропортах пошкодили злітно-посадкові смуги в обох аеропортах, що вивело їх з ладу. Ну, а Путін уперше виїхав за кордон після видачі ордера на його арешт. Кремлівський диктатор провів переговори у Киргизстані, про це пише Reuters. Варто зауважити, після початку повномасштабного вторгнення президент Росії рідко виїжджав за межі своєї країни. З березня цього року, відколи прокурор МКС видав ордер Гааги на арешт Путіна та передачі його до суду, очільник Кремля не залишав РФ зовсім. Відомо, що російський диктатор вже під час саміту СНД у Бішкеку поговорив із президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. Власне, про все це будемо говорити впродовж нашого етеру. Розпочнемо, безумовно, із аналізу ситуації на лінії фронту. Доєднаємо першого гостя. Залишайтеся разом з нами.